Подарунки для особливих першокласників. Київський реабілітаційний центр для дітей з інвалідністю привітав з початком нового навчального року першачків. До школи готові. Особливих першокласників привітали у Київському міському центрі реабілітації дітей з інвалідністю. Вже вдруге за допомогою благодійників тут влаштовують свято для майбутніх школяриків. Кожного року наш благодійний фонд підготовує для першачків подаруночки, це рюкзаки та канцелярії. Ми співпрацюємо з центром вже не перший рік, тому і надалі будемо співпрацювати. Ми в різних заходах спільно проводимо заходи. Це конкурси. Творчі конкурси для дітей. У нас було багато вже конкурсів малюнків. Дуже багато робіт було, дуже талановитих робіт було. Тому дітей постійно ми залучаємо, постійно даємо такий старт для того, щоб вони займалися, щоб вони розвивалися. Цього року до першого класу з реабілітаційного центру піде 13 дітей. З вересня тут планують забезпечити реабілітацію ще 60 діткам з інвалідністю різного віку. Працюють дітки аутизм, ДЦП, найчастіше це ті, які найчастіше у нас діагнози, так унікальні діагнози, діагнози, які синдром Рета, F80, тобто і фізичні, і органічні ураження мозку також ми приймаємо і працюємо з такими дітками. Постійно додаткові гуртки, додаткові заняття про те, щоб проходила реабілітація не тільки в комплексі, от медично відбули реабілітацію і пішли. Ми працюємо з психологами, психологи працюють із дітками. І з батьками. Особливість нашого центру, що ми працюємо не тільки з дитиною, а повністю із сім'єю. Оленка збирається перший раз у перший клас. Разом з мамою вони пройшли 4-тижневі курси реабілітації. Ми вже двічі були на курсах реабілітації. Це були у вересні минулого року і у березні цього року. Ні, в квітні цього року. Тут з Оленкою педагог англійською мовою займався. Було плавання, дуже ми задоволені. Школи трошки боїться, але от вчора ми познайомилися з вчителькою, тому дуже вона сподобалась вчителька. Нині у центрі проводять також табір англійської мови, де з дітьми займаються волонтери з Туреччини та США. Олеся Парфан, Олександр Левий.